молода зелена депутатка Дар'я Володіна винесла законопроект номер 4073. А тепер вдумайте, що законопроект. Законопроект дозволяє податковим органам за рішенням вищого податкового органу без рішення суду направляти запити в відповідні банки і отримувати інформацію без рішення суду відносно руху коштів фізичних та юридичних осіб без рішення суду. Раніше була процедура, це вже давно була така процедура, що відповідні органи, яким було необхідно отримати інформацію про рух коштів по банку, спочатку мали з відповідною аргументацію звернутися в суд. І суд дозволяв або не дозволяв отримати таку інформацію. Потім з цим рішенням суду відповідний орган приходив в уповноважений банк і отримував чи не отримував таку інформацію. Зараз знову хочуть дозволити в обхід суду піти просто напряму. На мій погляд, в часи незалежної України було народжено дві гідри, які більше всього ненавиділи люди. Перша гідра – це ДАІ. І друга гідра – це податкова. Да? От це найбільш ненависні два органи державного управління, які у любої абсолютно людини викликали просто виключно від'ємні емоції. Да? Цікаве формулювання для того, щоб податкова адміністрація краще виконувала свої обов'язки і краще збирала податки з фізичних та юридичних осіб. Маразм кріпчав. Я думаю, що цей законопроект не вийде до місцевих виборів, але ви маєте знати, що він такий розглядається, що в кулуарах влади блуждає такий законопроект, і ви маєте знати, що воно буде. Мені часто пишуть в коментарях, розкажіть, будь ласка, що таке відмивання грошей по-українськи. Наприклад, якась поважна людина довгий час працювала на державній службі. Наприклад, керувала там податковим органом, або там був прокурором, або суддєю, або ще кимось. І у нього врешті-решт він наколядував якусь суму кеша. Вона може бути така, яка завгодно. Потім начебто кеш і непогано, да? От, наче він є, можна його витрачати, але, наприклад, за цей кеш вже в Європі нерухомість не купиш, треба показати, звідки ля тебе гроші. І навіть в Україні вже трошки це затисли, і з кишом не дуже зручно працювати. Тому треба якось його матеріалізувати. Матеріалізувати – це значить отримати документи про походження цих грошей. Найкращий спосіб в Україні відмити свої гроші – це щось побудувати. Ти інвестором заходиш в якийсь проект на стадії фундаменту, потім будуєш, потім ця нерухомість здається в експлуатацію, в тебе вже на виході квадратні метри. І навіть якщо ти ці квадратні метри продаєш по ціні собівартості, ти все одно на виході отримуєш папірець, в якому написано, що ти заплатив держпошлину і військовий збір. Тобто всього 2% треба заплатити податків, і врешті-решт ти отримуєш абсолютно легальні документи про походження своїх грошових коштів. І це найкращий спосіб легалізації. Чесно кажучи, це не сьогодні і не вчора вигадано і не в Україні, але, скажімо так, на Заході ці гроші набагато важче вставити в будівництво, ніж в Україні. В Україні, якщо ви щось будуєте і якийсь підряд у вас є там, то навіть якщо ви купуєте залізо, або цеглу, або цемент, якщо ви купуєте за кеш, у вас буде вхідна собівартість на 20% менше. Якщо ви купуєте дуже багато, вам теоретично можуть виписати якийсь інвойс на якусь частину там 5 чи 10%, а решту ви внесете кешом, і це буде приємно і продавцю, і покупцю. І покупцю, тому що це буде дешевше, і це спосіб, як легалізувати свій кеш і врешті-решт вийти в квадратні метри. А продавцю це буде приємніше, тому що він не заплатить податки. Це все називається ухилення від податку, це все називається тіньова економіка. А те, що я вам розписав, це один зі способів відмити гроші. Якщо у вас є запитання, пишіть в коментарях, переходьте на наш телеграм-канал, на наш YouTube-канал, пишіть свої питання, я з задоволенням відповім їх в наступних наших випусках. Всім бути здоровими, щасливими і багатими. Всім гарного дня, на все добре, до вівторка.